Союзники по НАТО мають перестати озиратись на Росію при ухваленні важливих рішень, особливо, коли це стосується вступу України до Альянсу. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу в українському парламенті. За словами українського лідера, божевілля Путіна призвело до того, що він через свою ж слабкість загнав себе у глухий бункер. Тому абсурдно озиратись на такого неспроможного керівника також неспроможної держави. Росія програє, коли зустрічає сміливий та впевнений спротив. Вільний світ володіє усіма збройними, санкційними, політичними, економічними, головне, ціннісними перевагами, які дозволяють побудувати повний захист від будь-яких російських посягань та шантажу. І це вже не мрія, це реальність. Разом з партнерами ми вже почали будівництво такої системи переваг. Україна матиме міцний пакет підтримки на саміті НАТО у Вільнюсі. Він включатиме політичну і практичну сторони. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. За його словами, союзники постійно обговорюють, чим саме можуть допомогти Україні, аби допомогти їй наростити свій оборонний, зокрема, потенціал. Надзвичайні зусилля зараз докладаються для допомоги Україні, щоб переконатися, що вона має все необхідне для цього наступу, бо вона намагається повернути якомога більше територій, які захопила Росія. У цьому також є довгостроковий аспект, і він важливий у багатьох відношеннях. Він полягає в тому, щоб ми переконалися, що ми також працюємо стабільно, щоб допомогти Україні розбудувати її стримуючий і оборонний потенціал у середній та довгостроковій перспективі. Щоб Путін не міг повторити цей напад через 1, 2 чи 5 років. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» у нас у студії. Вітаємо вас. Вітаю вас. Саміт НАТО і, власне, ті очікування, які ми зараз маємо, на що варто найбільше звертати увагу? Тому що, з одного боку, тут нібито говорять про певні вимоги до України, про певні потреби трансформації попри війну. З іншого боку, є ось ця теза про те, що допомогти інтегруватися Україні в НАТО можна лише тоді, коли ці країни нарешті перестануть озиратися на Росію. От що тут є, скажімо, центральною проблемою, центральним каменем спотикання? Центральною це все ж таки є чіткістю у визначенні позиції. Так? Я думаю, що меншою мірою зараз озирається на Російську Федерацію. Ми вчора бачили заяву відповідної Байдена і Макрона з приводу слабкості там Путіна і так далі. Звичайно, залишаються деякі рупори Кремля в Європейському Союзі, в НАТО, такі як Угорщина, наприклад. Да? Ну, але, знову ж таки, Угорщина просто намагається використати ситуацію, коли вона може заробити на Росію, поки вона ще є платоспроможна. От таким от чином. Але, як ми бачимо, всі ті рішення, які ухваляться Європейським Союзом, це є, наприклад, 11-й пакет санкцій, рішення і щодо відповідно НАТО, як, наприклад, там Фінляндію взяти і все таке інше, Угорщина голосує так, як треба. Тобто гучно заявляє, надуває щоки, значить, там багато чого розповідає. Тому фактор Росії, він залишається, безумовно, але найбільше зараз країни НАТО, вони зосереджуються на міцності, на цементуванні позиції самих членів НАТО, на те, щоб стаття 5, вона була, знаєте, як така, яка не може будь-яким чином обговорюватися. Тобто, щоб не було жодних дискусій. І, в принципі, НАТО зараз стало набагато міцніше. Якщо пам'ятаєте, ще перед повномасштабним вторгненням Російська Федерація дуже багато ІПСО використовувала, там знімали документальні фільми, а якщо, значить, буде якась ситуація в країнах Балтії, як вони відреагують, чи застосують, які там може бути дискусії, різні всі ці речі. Воно, в принципі, знімається, але це питання знову постає, коли ми говоримо про Україну. Тому що про Україну зараз говорять як про повноправного члена світової спільноти, так фактично як про країну-члена Європейського Союзу і країна, яка от десь от недалеко, да? На жаль, не визначено трошки, але недалеко від вступу відповідно в НАТО, яка є складовою частиною колективної безпеки цього альянсу, але не є країною-членом відповідно. Тому що, ну, давайте не забувати, що НАТО, інтеграція НАТО, взаємодія, співпраця НАТО і України сьогодні – це фантастичний просто рівень, який ми
не могли собі уявити навіть там взимку 2022 року. Тому ситуація, вона безумовно змінюється, змінюється на краще. І оці от є ще конкуренція всередині самого НАТО, розумієте? Тому що зараз Європейський Союз і деякі країни, такі як, наприклад, Франція і Німеччина, вони намагаються ввести свою певну таку гру, своє посилення. І вони можуть розглядати. І є такі дискусії, от ми спілкуємося багато в межах нашого аналітичного центру з дипломатами, які говорять про те, що вхід України в НАТО – це посилення проамериканських позицій в самому НАТО. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, НАТО – це, Сполучені Штати Америки – це найбільший союзник відповідно України, який допомагає озброєнням. І тому тут є певне теж перетягування внутрішнього НАТО, і це теж треба знімати. Це не якась там перепона серйозна, але про це говорять, і ці питання, відповідно, вони однозначно підіймаються. Тому наше головне завдання – це те, щоб саміт вільнюський, він поставив чіткість і поставив крапку в питанні сірих зон, в питанні відкритих, напіввідкритих, напівзакритих там дверей і всього іншого, щоб було чітко сказано, що Україна виграє відповідну війну, значить, повертає свою територіальну цілісність, і тоді питання вступу в НАТО, це вже буде там шлях в декілька кроків, який відповідно має пройти. Ще один момент важливий для нас – це гарантії безпеки, тому що коли ми звільнимо територію, це питання все ж таки розтягнути відповідно в часі, а кожне звільнення території, ну, потребує певних гарантій з боку інших відповідно країн. Це, напевно, от найважливіші такі аспекти в рамках от Вільнюсського саміту, про які, зокрема, говорить і президент, які от ми хочемо, щоб вони там були, і вони були відповідно чином озвучені. Ось щойно в цій студії був Андрій Вігірінський, і він говорив про те, що, ну, ось ця обіцянка вступу до НАТО після війни, вона не варта зараз нічого, тому що ми не знаємо, коли закінчиться війна, як вона закінчиться фізично чи якимось договором чи заморозкою. Тобто, ви як ставитесь до такої тези? А дивіться, це питання, я думаю, дивіться, що в будь-якому разі, коли оце є чіткість, коли є готовність країн-членів Альянсу значить, взяти Україну до себе, це означає, що вони відмовляються від політики цих от сірих зон. І це добре, це правильно. Ну, зрозуміло, що життя може вносити відповідні свої корективи. Але для нас, для того, щоб послати сигнал тим країнам, які коливаються, да, тим країнам, які ще щось думають, тим країнам, які виступають, які співчувають Російській Федерації. Не хочу казати союзники, да, які співчувають Російській Федерації, що Україна – це значить, країна, яка розглядається як повноправний член всіх цих інституцій за певний там період часу. Тому я думаю, що це безумовно важливо. Інше питання є. Є питання, що дуже багато ідей звучать з приводу гібридного вступу України до НАТО. Ви знаєте, да, напевно, наші глядачі, хто читав відповідні статті Кісінджера, відповідно Фукуями, які вони кажуть, що, ну, там всі території звільнити не вийде, а давайте розглянемо, що от зараз прийде там контрнаступ, що змогли звільнити, що то те змогли. Оце, значить, в такому варіанті ви відповідно вступаєте в НАТО. Ну, а інше це типу залишається там Росії. І це безперспективний шлях насправді. Чому? Тому що якщо є країна, країна входить в НАТО. Так? І будь-яка загроза для неї, да, вона трактується вже, ну, зрозуміло, як загроза, і ми апелюємо до п'ятої. А якщо це тліючий конфлікт, ну, тобто, Україна ж не відмовиться. Ну, я хочу подивитися на того політика, який скаже, що ми відмовляємося від цих територій. Ну, а це не лише землі, це люди, ви розумієте? Моральний просто аспект, тобто, українці з українськими паспортами, з проукраїнською позицією, але які опинилися в тяжкій життєвій ситуації, ми кажемо їм... До побачення, тому що ми тут хочемо, а ви там, це не, ну, неправильний абсолютно підхід. Тому ми ж не будемо відмовлятися, окей, ви хочете взяти, а тоді, а як трактувати прикордонні судочки? Це буде нападом чи ні? Ну окей, там, ракети, якщо полетіли на Київ, все зрозуміло, це типу агресія. А прикордонні судочки, перестрілки, це ж, тут, тобто це абсолютно не вирішує питання. А далі, ключовий момент, що Російська Федерація є абсолютно договороздатною. Вона зараз слабка всередині інституційно, ну і плюс сам Путін, він є, ну, дуже брехливою істотою, до якої абсолютно немає жодної довіри. Тому ці от гібридні підходи, про це ми в дослідженні нашому говорили, що вони є абсолютно нереалістичними, не варто на них звертати увагу. І тут має бути оця от чіткість в розумінні, підтримка України щодо звільнення всіх наших, відповідно, територій. І друге, це чіткість, коли саме ми можемо стати. Тому що, дивіться, в військовому плані Україна вже є, відповідає всім стандартам НАТО. В політичному, економічному, питання боротьби з корупцією. Окей, але ми готові це зробити, ми будемо рухатися максимально швидко. Давай
давайте Греко згадаємо оцінку щодо корупційних реформ в Україні. Та ми за рік війни зробили вдвічі більше, да, ніж за там декілька років відповідно до цього. Тобто це показник нашої готовності. Тому це знову ж таки, це таке от політичне питання. Але сурогати не потрібні. Сурогати створять в подальшому ще більше проблем. І тоді оця от дискусія, а що вважати нападом, а як реагувати, вони просто погрузнуті всередині НАТО. Це буде використовувати ну, Російська Федерація. Уточню, сурогати, чи вважаєте вони ми двосторонні безпекові гарантії? Ні, це проміжний етап. Тобто, ми президент чітко каже, я розумію, поки на нашій тобто, території є війна, це обіцянка. До вступу. До вступу, або важливо, бо йшлося про гарантії до. Проміжний етап до вступу. Тобто, ми кажемо, ми розуміємо, поки йде війна, ми не можемо стати членами НАТО. Ну, тому що зрозуміло, які там дискусії зараз відповідно точаться. Тобто, ми закінчуємо війну і тоді ми станемо. Але на етап того, тому що ми закінчуємо війну, так? Починає діяти гарантія, але в нас ще є певні домашні там завдання, які ми маємо виконати. Це може зайняти рік, це може зайняти півтора, може зайняти відповідно два. Ну тут багато, тому що нам би було б добре це пройти без ПДЧ, наприклад. Да? А можливо, якийсь інший буде варіант. Да? Ми будемо, звичайно, опиратися на Фінляндію, її приклад інтеграції, ну тому що це був максимально швидкий шлях. Чи будуть всі готові? Вартість тиску на ті країни, які не готові це підтримати, але готові підтримати трошки довший шлях, розумієте? Тобто ми на них тиснемо, починається розбрат в інших якихось питаннях. Ну, це все дуже такі відповідно складні конструкції. Тому гарантії безпеки, які, зокрема, про яких йде мова в Kyiv Security Compact, це група Єрмака, відповідно, Расмусена напрацювала. Це оце от проміжний етап після закінчення відповідно війни і до вступу України в НАТО, який ми теж реалісти розуміємо, що він знову ж таки може займати певний проміжок часу, на жаль. Чи є реалістичним зараз отримати певну конкретику щодо ось цього відтинку, ось цього періоду до закінчення війни і до вступу? Тому що ми розуміємо, що там офіційна риторика, те, що ми чуємо посил з Києва, він такий, ми хочемо чути конкретні речі. А я постійно питаю, бо я не можу до кінця зрозуміти, щодо чого. От конкретика про вступ НАТО, ми не почуємо це очевидно, але так. По яких темах? Конкретика було б дуже добре це почути, умовно такі слова. Ну, ми просто їх кажемо, вони можуть бути загорнуті в різне. Так? Що коли закінчується війна, Україна звільняє свою територію, і ми починаємо процедуру вступу України в НАТО. От це, типу, найбільша конкретика, яку б ми хотіли почути. Звичайно, що зараз НАТО готується до того, що буде великий пакет. Пакет представлений на Вільнюському саміті. Я так думаю, що він буде довготривалий. Тобто це не одноразовий пакет, а, наприклад, вони зазначать там на там, півроку, на рік. Пакет умовно дуже. Да, пакет допомоги військової, відповідно, військово-технічної, можливо, фінансової, але я тут не певен в цій частині. Вони будуть, відповідно, надавати Україні. Але от нам важливо, щоб весь світ, в тому числі і Росія, почула, що Україна звільняє свої відповідні території, закінчується війна, і ми починаємо процедуру відповідно вступу в НАТО. Ось оця конкретика на нас була б найбільш такою важливою. Вона може бути трошки по-іншому сформульована. Да? Можуть ще якісь обмовки там додані, наприклад, що при цьому Україна має виконати там ряд якихось там зобов'язань. Окей, це може бути, тому що це теж треба бути справедливими. Україна в діалозі з НАТО ще до початку війни брала на себе низку зобов'язань, які ми мали виконати. І не всі ми їх виконали, це правда. Можна казати, що війна завадила, ще якісь речі, але ну, якщо ми пообіцяли зробити, ми маємо це зробити. І не треба тут відіграти. Це питання, знову ж таки, питання боротьби з корупцією, питання там закупівель, питання реформування. Ну, це більше такого організаційного саме характеру і прозорості, наприклад, там в цілому. Тому що от в військовій частині в сфері, да, оці от, то стандарти НАТО, вони імплементовані в Україні ну, на дуже серйозному відповідно рівні. І стійкість нашої протиросійської федерації вона є якраз лишнім підтвердженням цього. Тому що теж давайте не забувати, що, наприклад, перший місяць війни Україна фактично була один на один з Російською Федерацією. І ми змогли відповідно вистояти, ми змогли відповідним чином реалізувати ті навички, які ми здобували на великій, на величезній кількості навчань, які у нас відбувалися да, перед вторгненням. І це все показує нашу відповідну готовність. Але в частині от цих от моментів, які я сказав, тут ще є над чим працювати. Так? Дякуємо дуже вам. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами у студії.